вчимося вже на кінець відстоювати один один, бо тільки так ми зможемо. Вийде 50 поліцейських, нас 100 має бути, вийшло їх 500, як вийшли проти нас, коли ми йшли там по пішохідному переході перейти. Там 500 десь було, як мінімум, нас має 1000 вийти. От тоді ми зможемо навести лад. Бо це зараз є небезпечно, це все для наших дітей, для нашого майбутнього. Якщо не боїтеся за себе, бійтеся за своє майбутнє. Це те, що має залишити, будувати нашу державу крепкою. Держава – це ми. Кожен з нас, щоб ви розуміли. Не там сусід сидить, та за мене зробить той, той. Ніхто не зробить за когось. І манна небесна не впаде нікому. Самому треба ту манну добувати. От і все, тільки таким чином. Я готов стати за кожного. Головне, щоб ви так само. Якщо... Це все є, доста, багнет нації є, заходьте туди і там все є, слідкуйте.